Вітаю, архалюби! Сьогодні особливий день, отже нашому каналу Орхідеї вдома виповнюється 2 роки. Пам'ятаєте, як все починалося? 2 роки тому я вирішив поділитися своєю пристрастю до орхідей з вами, і я навіть не міг уявити, що нас стане так багато. І кількість глядачів, які підписалися, з кожним днем стає все більше і більше. Тож, я думаю, буде цікаво зазирнути на те саме перше відео 2 роки тому назад. І, по-перше, подивитися на колекцію і зрівняти, що було і що стало, а також подивитися на тих малят, які були у фласках, і що з ними сталося за 2 роки. Тож, повертаємося на 2 роки тому назад. Доброго дня! Мене звати Станіслав, і якщо сьогоднішнє відео вам сподобається, прошу поставити лайк, підписатися на мій канал. Тема, яку я хочу затронути – орхідеї і можливість їх виростити і розвести у домашніх умовах. І мова піде про самий найпопулярніший вид орхідей – фаленопсис. Ті, хто займається орхідеями вже не один рік, знає, що орхідеї розмножуються, як правило, вегетативно. У певний час на дорослих орхідеях спочатку з'являються листя, згодом коріння, і з часом сформовану тітку можна вже буде акуратно зрізати і пересадити в окремий горщик. Але є і інший спосіб розведення – це розведення насінням. Інформація в інтернеті, як правило, свідчить про те, що в домашніх умовах це практично неможливо. Але я хочу вам розповісти, що все реально і все можна зробити це вдома. Найцікавіше в цих випадках, що коли ми запилюємо 2 різні орхідеї, то на виході ми отримуємо ексклюзивних малят. До речі, до вашої уваги насіннєві коробочки, які вже на протязі 2-3 місяців дозрівають і, скоріш за все, через півроку десь будуть робитися посіви. В насіннєвому розведенні існує кілька етапів. Перший етап, як ви вже зрозуміли, звісно, це запилення. Наступний етап – це якщо у вас все вийшло і через 3-4 тижня на гладі поживного середовища ви наблюдаєте маленькі зеленькі комочки, то поздравляю, у вас все вийшло. Це маленькі будучі орхідейки, які на даному етапі називаються протокормами. Вони будуть розвиватися на протязі приблизно 3-4 місяців, почнуть потихеньку витягувати листочки, укорінятися корінчиками. І на цьому етапі, якщо ви бачите, що їх дуже багато, то треба зробити розсадку. До речі, ось бачите, як їм тут тісно, і вони друг друга можуть пригнічувати. Отже, я у ближайші дні планую взяти і розсадити ось оту фласочку, ось отак от, як ви зараз бачите, окремо на відстані приблизно 1,5-2 см друг від друга. Ну і це починається останній етап знаходження орхідей у фласки, і коли вони досягнуть хоча б 5 см, я маю на увазі листочки розміру, то можна буде робити вже висадку. Тобто розмивати фласку і висаджувати орхідей у мох сфагнум. Отже, якщо вам цікава ця тема, прошу, будь ласка, напишіть у коментарях,
Що ви думаєте з цього приводу? Мені буде дуже цікаво. Ось я, до речі, трохи шкодую про те, що не почав знімати все з самого першого кроку і етапу, але сподіваюся, що я не зупинюся на досягнутому і буду знімати ще відео, щоб обов'язково показати покроково всі етапи, про які я вам тільки що розповім, зі своїми подробними поясненнями. Ну і зараз я хочу вам показати малят, яких я висаджував із покупних фласок. Ось оці висаджені півроку тому назад. Ось оці ще більше, десь приблизно там 8-9 місяців. Отже, давайте побажаємо цим малюкам скорішого росту і сподіваюся, що вони скоро виростуть, зміцніють, випустять квітонос і будуть радувати нас своїм цвітінням. Ну і зараз повертаємося до сьогоднішнього дня. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, 2 березня 2025 року і колекція зараз виглядає ось таким чином. Деякі рослини, як оцей дикий кіт, вони були ще з того далекого часу, які ми тільки що окуналися, але є і багато рослин, які я придбав за ці 2 роки. До речі, ось ця малеча, кришталева дівчинка, розмита була із фласки. Ну, це леодорка, яку я ось, до речі, нещодавно запиляв. Це теж одна із нових орхідей, бронзовий Будда. До речі, я випадково зламав їй квітонос, але за допомогою 2 сірників і скотча я виправив ситуацію. І орхідея, як бачите, на верхньому квітоносикі продовжує своє квітування вже більше 2 місяців. Ну і поки я буду вам показувати свою колекцію, яка на сьогоднішній день в мене, скажу, що за цей час, за 2 роки, на каналі вийшло 268 відео, які я розкидав по спискам відтворення. І списки відтворення аж 18. Деякі відео, до речі, не попали ні в які списки, але саме ту обіцянку, про яку я вам казав 2 роки назад, про розведення орхідей насінням, я вважаю, що я виконав до певного, так мовити, періоду. Тобто всі періоди розведення я вам показав. А крім того, що наші малюки, яким зараз 2,5 роки, зараз, ну я трішки пізніше зараз перейду на нижню полицю, і покажу вам, у якому стані найбільші орхідеї, то нам залишається тільки етап дорощування малюків до стану, коли вони вже зможуть викидувати квітоноси. І, звичайно, це вже квітонос і квітування.
До речі, як я вам і обіцяв, квітування буде ексклюзивне у світі. Тож, всі, хто хоче наглядати за цим процесом і ще не підписався на канал Орхідеї вдома, заохочую вас, підписуйтесь, щоб не пропустити той момент, коли в нас заквітнуть саме ті малюки, які були вирощені у нас в Україні, які не приїхали до нас за кордону і які з самого початку свого життя адаптовані до наших умов утримування. До речі, Дарвін – це один із батьків тих малюків, яким зараз вже 2,5 роки. Дуже багато про нього розмов і запитань. І ось, до речі, під останнім відео, що вийшло на каналі глядачка Вікторія, задала питання, до речі, про гриби, але про гриби, я думаю, що то треба робити окреме відео. І також запитує за Дарвіна. Ще питання, якщо багато хто хоче Дарвіна, чого його не можна запилити сам на сам? Так ось, відповідь моя буде така. Із тої інформації, що я знаходив в інтернеті, якщо неважно, це Дарвін чи якась друга рослина, і її запилити сам на сам, то малеча навряд чи буде подібна на батька і матір. Але треба спробувати самому. Звісно, на це в нас піде 4-5 років, але я обіцяю, що я проекспериментую і зроблю таке запилення. Обов'язково з вами їм поділюся. А вас зараз попрошу із тих орхідей, які ви щойно побачили, як ви вважаєте, кого б було б цікаво опилити, яку з якою рослиною? Я дуже сподіваюся, що ви підкажете. Можливо, я також дослухаюсь до ваших коментарів і зроблю опилення саме таке, про яке ви напишете. Ну, а зараз я ось хочу показати орхідею Pink Princess, яку я запилив. Запилював я, до речі, її, так би мовити, від безнадьоги, тому що у неї із точки зросту квітонос. Тож, єдина надія, що вона або дасть дітку, або таким чином, як я зробив, запилив її, я получу насіння і продовжу її рід. Хоча, як я вже сказав, і не факт, що діти будуть схожі на батьків. Ну і щодо малюків, ось дивіться, у якому стані. Тут є малюки не лише з посівів 22-го року, тут вже є із 23-го, але самі перші, ось зараз ви бачите, ось це перші малюки мої із 22-го року. До речі, з тих малюків, яких я вам тільки що показував, що найбільше, Дарвін там виступав як мама, і кам'яна троянда була у ролі батька. Ну, а ось зараз я вам покажу малюків, яких я отримав із посівів початку 23-го року. І Дарвін тут також виступав. Значить, Дарвін тут також був у ролі матері, а запиляв я його метеликом розова ніжність. І ось дивіться, яким комком ростуть, їх треба розсадити. І якщо чесно, я трошки перестав зараз сіяти. Дуже багато часу займає цей процес, але я обіцяю, що ось оці насіннєві коробочки, які я вам сьогодні показую,
я обов'язково, коли вони досягнуть своєї зрілості, обов'язково покажу посіви, догляд, розмивання і інше, що стосується розведення орхідей насінням. Тож, я дуже сподіваюся, що я отримаю від вас кучу лайків. Звичайно, ви порадите мені, кого на кого запилити. Звісно, поділитися посиланням на відео зі своїми друзями, знайомими і другими орхолюбителями. До речі, під кожним відео я залишаю посилання на телеграм-канал, у якому виставляю на продаж своїх малюків, і вже більше 50 малюків саме мого виробництва, так би мовити, вже роз'їхалось по всій Україні. До речі, Лека Фантастик, ви бачите, я його запилив, але він вирішив продовжувати квітування, і дивіться, вже наростив 2 бутона, один із яких сьогодні відкрився. І я сподівався, що буду його поливати добривом із НПК 20-20-20, але якщо я зараз це зроблю, то можливо він ті квіточки скине, тож прийдеться, мабуть, його не удобрювати. Ну ось така історія вийшла у нас на річницю. Тож, усім бажаю такого ж квітування і на сьогодні всім пока. Бувайте!